Ситуація по коронавірусній хворобі в Закарпатті не дуже добре почала розвиватися після того, як ми перейшли на другий етап пом'якшення карантинних засобів. Вся Україна, вірніше не вся, а ті області, які мали можливість перейти на пом'якшений режим, вони це зробили 22 травня ще. Ми були в числі тих 11 областей, які цього не зробили. Але після того ми тиждень моніторили нашу ситуацію, і в нас дійсно, значить, з 22 по 30 травня не було такої дуже великої кількості захворівших на коронавірус людей, і ми все-таки перейшли на другий етап пом'якшення реформи. Але видно, значить, люди не розуміють того, що пом'якшення реформи і перехід на другий етап – це не значить, що ми забули про те, що в нас в країні, в нас в області є коронавірусна інфекція. І просто дійсно люди забули, що маски потрібно і надалі носити, дезасоби і надалі потрібно користуватися, соціальну дистанцію потрібно зберігати. І коли почав функціонувати транспорт міжміський, то це прямо таки через буквально тиждень дав такий різкий вибух у нас хворих. Я навіть, якщо так моніторити, то перший, пам'ятаю, цей такий негатив, антитакий рекорд у нас був. Це 8 було червня, 64 чоловіка. Тобто ледь пройшло, десь що більше як тиждень пройшов, і ми вже мали таку велику кількість хворих. Також ми бачимо, що пом'якшення карантину в плані роботи закладів, от, до прикладу, вже в ресторанних, на терасах це було добре, люди всі ожили, погода хороша, але знову ж таки, ми бачимо, ніде не виконуються умови, які мають бути все-таки при карантині. Також дуже важливо те, що ці заклади десь, може, не були контрольовані з боку правоохоронних органів, тому що ми бачимо, і свадьби проводилися, і в ресторанах дуже багато людей було на цих заходах. І це привело до того, що в нас антирекорд почав у Закарпатті діяти щодо нововиявленої кількості хворих на коронавірус. Перейти до етапу не так легко, до етапу послаблення перейти не так уже і легко, тому що якщо ми взяти, до прикладу, Свалявський район, ви знаєте, що ситуація негативна була не по цілому району, а почалося з одного села тільки стройно. Але ми вже коли розслідували цю ситуацію, яка там сталася, то ми мали інформацію про те, що там не просто похорон був, а там були і поминки досить такі багатолюдні, і там і свадьба була досить багатолюдна. І ми знаємо, що там були на свадьбі гості і з Іршавського району, і з Мукачівщини, і з одного села Стройно, от воно пішло навіть і на Іршавщину. На Іршавщині також ми маємо такі локальні очаги. Це і в Зарічеві, цей очаг у нас тут, по Зарічеві, також є на лице факти порушення карантинних вимог. А справитися потім із цими вогнищами не так уже і легко, локалізувати це вогнище. Допомагати нам мають ті ж самі громадяни, які захворіли в локалізації цього вогнища. Тобто вони, якщо знаходяться вдома, то дійсно вони мають обмежити контакт навіть в рамках, в межах своєї родини. А члени їхньої родини також мають слідкувати за тим, що вони зберігали ці карантинні вимоги. Якщо вже вони вимушені піти в магазин чи в якісь інші заклади, банк чи пошту, то вони мають захистити оточуючих людей навколо себе. Вони мають розуміти той ризик, що вони від члена сім'ї можуть бути, хай вони поки що не хворі, але вже латентними носіями. Розумієте? Тобто
наскільки швидко ця ситуація виправиться, залежить від кількох речей. Перш за все, як захворівші люди будуть дотримуватися вимог, щоб не заражати інших, якщо вони вдома знаходяться. Як контактні також не будуть розповсюджувати цю хворобу. І другий такий важливий момент – це як будуть місцеві органи самоврядування, як будуть поліція наглядати над тим, щоб не було правопорушників. Це також дуже важливі моменти, тому що я не вірю, що в селах сільський голова не знав про те, які масштабні заходи у нього в селі будуть відбуватися. Ми маємо на сьогоднішній день в лікарнях першої хвилі 125 чоловік. Значить, в основному ви знаєте, що принцип госпіталізації – легких випадків ми не госпіталізуємо. На госпіталізацію йдуть уже пацієнти з важкими формами захворювання або з середніми формами захворювання, але які мають якийсь інший приморбідний фон. А в принципі вони всі мають приморбідний фон. Значить, в обласній клінічній лікарні на сьогоднішній день у нас є 44 чоловіка. По 32 у нас хворих є в обласній клінічній лікарні і в центрі легеневих хвороб, і 17 хворих ми маємо в міській Ужгородській лікарні. Хворі, в принципі, всі з пневмоніями в важкому стані. Є в нас і по районах хворі, які ще не з непідтвердженим ковідом, тобто вони поступили як або температурі ще й хворий, або з якоюсь іншою скаргою. От. А поки в нього не проведеться ідентифікація, до тих пір він не переводиться в заклади першої хвилі, тому що, ви знаєте, боксовані приміщення в нас є тільки в обласній інфекційній лікарні. Ну, у нас тестування, значить, на сьогоднішній день, значить, майже 17,5 тисяч пацієнтів у нас тестовані на коронавірус. По мірі поступлення зразків вони аналізи ПЛР проводяться. В кінці прошлого тижня в нас трошечки було накопичено значить, біологічного матеріалу, але в кінці тижня нам удалося цю ситуацію трошечки розвантажити. І на вчора ми мали всього 122 тести, які всі були пущені в роботу і є отриманий і результат. Тобто на сьогоднішній день у нас черги немає. Ну, бувають такі дуже завантажені дні. До прикладу, тепер у нас із роботи випадає одна лабораторія. Це лабораторія Центру громадського здоров'я. Ну, так проще вона колись була СНІД-лабораторією, тому що з сьогоднішнього дня вона проводить важливу роботу по обстеженню призовників. І в неї дуже велике навантаження, тому що вона проводить тестування призовникам ІФА-тестами і перед відправленням молодих людей також має проводитися аналіз на гепатит і на СНІД. Тому кожному пацієнту, не пацієнту, вірніше, а призовнику, це три аналізи треба зробити буквально до 18-ї години, тому що в них далі йде етапування.